Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Далі короткий огляд таких тем. Хмельницькі депутати проголосували за об'єднання міських поліклінік у єдине комунальне підприємство. Газові котли заборонили встановлювати у ядках Різдвяного ярмарку у Хмельницькому. Сьогодні на підприємстві «Адвіс», що у Хмельницькому, горіли меблеві склади. Рятувальники назвали ймовірну причину займання. Депутати Хмельницької міської ради підтримали створення комунального підприємства Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру шляхом об'єднання чотирьох поліклінік та міського лікувального діагностичного центру. Про це повідомляє начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За таке рішення проголосувало 33 депутати із 36 зареєстрованих на сьогоднішній позачерговій сесії. Всі заклади, як працювали, так і будуть працювати в рамках одного єдиного комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр». Робиться це для збереження існуючої мережі заходів охорони здоров'я, для, скажімо так, уніфікації, координації їх діяльності, для одних єдиних фінансових розрахунків, якщо тарифи на якісь послуги будуть встановлюватися. Тобто кожен заклад, він залишається функціонувати як структурний підрозділ одного єдиного комунального підприємства. За словами Бориса Ткача, під час об'єднання можливе скорочення адміністративного, господарського і фінансового апарату поліклінік. Працівникам пропонуватимуть працевлаштування в інших установах. Скорочення медичних працівників не передбачається. У незаконному вивезенні антикваріату підозрюють іноземця, якого співробітники управління Служби безпеки України в Хмельницькій області затримали у Закарпатській області. Ним виявився громадянин однієї з країн Південної Європи. Про це повідомила помічник начальника управління СБУ в Хмельницькій області із зв'язків з громадськістю Людмила Рябчук. За її словами, чоловіка затримали під час проходження митного контролю. Під час митного огляду в пункті пропуску Тиса, Закарпатська область, наші оперативники спецслужби виявили в речах іноземця такі предмети, як складень чотиристулковий першої половини, яка датується першою половиною 20-го століття, хрест розп'яття кіотний, також два хрести розп'яття чотирикінцевих і монстрацію. Наразі всі ці вилучені предмети направлені на експертизу. У межах зареєстрованого кримінального провадження за частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 201 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії, встановлюються всі причетні до скоєного правопорушення. За словами Людмили Рябчук, якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує позбавлення волі терміном від 3 до 7 років. Емоційного тиску на представницю приходу Доброгорської Свято-Миколаївської церкви благочинний храм Хмельницького району Української православної церкви Московського патріархату отець Володимир не вчиняв. Про це у телефонній розмові повідомив нашій кореспонденці. Каже, хотів поспілкуватись з прихожанами церкви. Я ні до кого Доброгорщини не дзвонив, був один дзвінок до касіра, де я просив їх, щоб хотів би зустрітися з людьми і поспілкуватися. Це все єдине, що було. Все решта – брехня. Нагадаю, настоятель Доброгорської Свято-Миколаївської церкви Олександр Буланов повідомив, священнослужитель в телефонній розмові емоційно тиснув на представницю церковної громади в селі Доброгорща та звинувачував його та прихожан в порушенні церковних канонів. Телефонували нашому бухгалтеру нашої общини, наш благочинець Московського патріархату отець Володимир, і казав цій жінці, що наш приход порушує багато канонів. В мене таке відчуття, що її залякували. Колишній владика сказав, що приїде на службу, для того, аби пояснити народу, що ми помиляємось, що я неправильно вчинив. Як це буде вирішуватись, я не знаю. За його словами, благочинець храмів отець Володимир у неділю 30 грудня пообіцяв приїхати на службу до церкви в селі Доброгорща. Нагадаю, 25 грудня весь церковний приход Свято-Миколаївської церкви, що раніше входила до Московського патріархату, об'єдналась з Українською помісною православною церквою.
Прихожани ще однієї церкви, яка належить Московському патріархату, виявили бажання приєднатись до Хмельницької єпархії Православної церкви України. Про це нам телефоном повідомив митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський Антоній. За його словами, це парафіяни церкви на честь ікони Божої Матері Неопалима Купіна. З відповідним рішенням вони звернулись до митрополита Хмельницького та Кам'янець-Подільського Антонія. Основним порушенням, яке виявили працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій під час перевірки новорічного ярмарку в Хмельницькому – відсутність засобів для пожежогасіння. Про це повідомив провідний фахівець Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Сікорський. Сьогодні ми спільно з органами виконавчої влади провели рейд в місті Хмельницькому, під час якого провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з підприємцями, які організували ярмарку на центральній алеї міста. Під час проведення рейду було встановлено, що не всі об'єкти забезпечені первинними засобами пожежогасіння, також допускається встановлення тимчасових електромереж. Керівникам об'єктів було наголошено на порушеннях і вони пообіцяли усунути їх в найближчі терміни. Ймовірна причина сьогоднішньої пожежі на підприємстві «Адвіс», що в обласному центрі – коротке замикання. Про це повідомив начальник чергового відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Максим Кучер. За його словами, на місці пожежі рятувальники гасили складські та підсобні приміщення, які здавалися в оренду. О 8:39 ранку поступило повідомлення про те, що горять складські приміщення на території заводу «Адвіс». Тут горіли підсобні приміщення. Обгорілі балки, вигорілі простінки, полум'я могло перекинутися на сусідні складські приміщення. До місця пожежі прибули 7 підрозділів надзвичайників, частина з них – для підстраховки через велику площу підприємства. Про це розповідає перший заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. При прибутті на місце пожежі було встановлено, що полум'ям охоплено підсобні приміщення на площі 30 метрів квадратних. До місця пожежі було направлено 7 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Завдяки вмілим та професійним діям особового складу пожежу вдалося ліквідувати в тих об'ємах, яких вона набула до прибуття на місце пожежі. Ймовірна причина пожежі встановлюється, але, скоріш всього, це замикання коротке замкнення електромережі. Людей не було потерпілих. Пошкоджено тільки матеріальне майно у вигляді дерев'яних заготовок до мебелі. Пожежу на підприємстві ліквідували за 5 хвилин. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Новий маршрут номер 2А Гречани-Ракове з'явився сьогодні, 27 грудня, в Хмельницькому. Він ідентичний з маршрутом номер 2. Відрізняється лише транспортним засобом, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. Новий транспортний засіб громадського перевезення на маршруті номер 2А має інший клас і є автобусом малої місткості. Клас відповідно до проведеного конкурсу переможцем конкурсу на автобусному маршруті номер 51 визнано фізичну особу підприємця Міжина Олександра Володимировича. На автобусному маршруті номер 2 визнано Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» і призначено тимчасовим перевізником на маршруті 2А фізичну особу підприємця Масніка Віктора Миколаївича. В останніх у 2018 році обласних змаганнях з футболу, повідомляє голова Хмельницької обласної федерації футболу Ігор Хіблін, перемогли хмельничани. Це був чемпіонат області з футзалу серед команд ветеранів спорту віком від 45 років. Відбувалися змагання в Кам'янці-Подільському. У підсумку, каже Ігор Хіблін, перемогла команда «Конфермат» Хмельницького, на другому місці – кам'янчани, на третьому – збірна ветеранів спорту Чемеровецького району. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!